Які штрафи за порушення з РРО можуть накладати після 1 серпня? Законопроект 8401, який став законом 3219, приніс певні зміни, які мусимо з вами обговорити. Додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш на ролику. Законопроект 8401 вніс зміни у закон про РРО, і тепер там з'явилися пом'якшені норми для підприємців. Ключова санкція, передбачена статтею 17 закону про РРО, виглядає насправді без змін. В ній передбачено за перше порушення штраф у розмірі 100% від суми продажі, за другу та кожну наступну продажу штраф 150%. Причому хочу звернути детальну увагу саме на формулювання статті. Штраф накладають, якщо ви навіть і проведете продажу через касу, але не на повну суму, яку реально взяли від клієнта. Також штраф накладуть, якщо у вас реально і стоїть касовий апарат, але він не у фіскальному режимі, тобто не передає дані у податкову. Але в тому числі штраф також і передбачений за невидачу фіскального чеку. Тобто, якщо ви і реально, може, сформували чек, але не передали його клієнту, за це теж штрафують. Це є базові норми, і вони не змінилися, продовжують працювати і надалі. Проте мені подобається те, що для єдиноподатників і загальносистемників нарешті починають розрізняти норми і робити окремі правила та окремі санкції. У пункті 15 прикінцевих положень закону про РРО додано норму, яка вже почала діяти та передбачає, що за ті порушення, які ми з вами проговорили, для єдинників діють зменшені штрафи у період з 1 серпня 2023 року по 31 липня 2025 року. За першу продажу без чеку 25% від суми продажу, за другу та кожну наступну продажу 50% від суми продажі, і ця норма поширюється на всіх єдинників, окрім тих, які є платниками ПДВ чи продають ризиковану групу товару, тобто техніку, ювелірки та ліки. Для тих підприємців, які власне продають ризикову групу товарів та є платниками ПДВ, діє норма загальна, як для загальносистемників. В даній нормі ми бачимо декілька нюансів. По-перше, як рахується перше та друге порушення, а по-друге, чому все ж таки прописано, що штраф діє з 1 серпня, а не з 1 жовтня. Зараз вам детально це поясню. На сьогоднішній момент вже є стабільна судова практика, де першу продажу, яку податківці знайшли, штрафують 25 чи 100% від суми продажі, залежно від того, на якого підприємця накладено штраф, а за другу та кожну наступну продажу штрафують 50 чи 150% від суми продажі. Зокрема, за декілька днів до початку війни 22 лютого 2022 року Верховний суд підтвердив штраф податківців, де саме так вони зробили, і Верховний суд сказав, що це правомірно. Тому у нас виходить приблизно така формула розрахунку. Підприємець має випуску з банку, у якій можна відстежити продажі. Наприклад, по еквайрингу була продажа 1 на суму 100 гривень, продажа 2 на суму 200 гривень та продажа 3 на суму 75 гривень. Із першої продажі буде санкція 25 чи 100%, плюс друга продажа, яку вже будуть множити на 50 чи 150%, плюс третя продажа, яку теж будуть множити на 50 чи 150%. Чому в таблиці показав цифру 25 чи 100 чи 50 чи 150? Тому що на єдинників, власне, буде 25-50, на загальників 100-150, щоб кожен розумів, який буде спосіб розрахунку. І от тепер один делікатний момент щодо застосування цих санкцій, які зараз є. Так, ці санкції актуалізували, змінили норми закону, але застосувати їх фактично неможливо в більшій мірі. Славнозвісний пункт 12 прикінцевих положень закону про РРО тепер є в новій редакції і звільняє всіх суб'єктів господарювання, незалежно від системи оподаткування, від відповідальності за будь-які порушення закону про РРО аж до 1 жовтня, окрім тих, хто продає підакцизні товари, надає фінансові послуги та проводить азартні ігри. Отже, якщо у вас продуктовий магазин, магазин одягу, інтернет-магазин чи будь-яке інше підприємство, воно буде звільнено від санкцій і їх накласти не можна на цих підприємців аж до 1 жовтня. Після 1 жовтня на вас зможуть накладати озвучені мною штрафні санкції. Ви помітили, що звільнення від відповідальності відбувається з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року. Ключове питання. А що, якщо я знаю, що у мене є порушення до 1 січня 2022 року, наприклад, в 20-му чи в 21-му році? Згідно перехідних положень Податкового кодексу, штрафні санкції за наслідками перевірок застосовуються ті, що діють у момент проведення такої перевірки. А отже, для єдинників це буде зменшений штраф 25 чи 50%, а для загальників збільшений штраф 100 чи 150% від суми продажі. Також додам ще коментар про те, а що ж з первинкою за продаж ризикової групи товарів, а саме ювелірка, техніка та
ліки. Ви бачили формулювання пункту 12 перехідних положень закону про РРО, я вам його спеціально показав декілька раз. Тепер можна зробити з нього чіткий висновок, що підприємці звільняються від відповідальності за порушення вимог закону в цілому з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року. В тому числі мається на увазі і санкція статті 20, де є санкція якраз за відсутність цього обліку товарних запасів ризикової групи. Це означає, якщо ви продали техніку, ювелірку чи ліки і не мали на це облік з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року, вас не оштрафують. Але якщо ви хочете сказати, що продаєте товар після 1 жовтня, який купили у період дії пільги до 1 жовтня, первинку все одно потрібно мати, тому що перевіряти, що вас будуть після 1 жовтня. І, як я казав, санкція буде діяти та, що діє на момент перевірки. Давайте коротко спробуємо підсумувати умови, за яких підприємців будуть звільнені від відповідальності, щоб чітко зафіксувати свою позицію і розуміти, як діяти далі. Якщо ви не торгували підакцизними товарами, не проводили азартні ігри і не займалися фінансовими послугами, то ви повністю будете звільнені від відповідальності за порушення умов роботи, вчинені з касовим апаратом з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року. Якщо ж навіть після 1 жовтня 2023 року ви знаходитесь на тимчасово окупованій території або ваш ФОП зареєстрований на території активних бойових дій чи можливих бойових дій, то ви звільняєтесь від відповідальності аж до того моменту, поки такі дії не завершаться навіть після 1 жовтня 2023 року. Хочу окремо звернути увагу, що ці норми діють для всіх підприємців. Неважливо, чи ви були зареєстровані під час війни чи до війни, неважливо, чи у вас був касовий апарат і ви пробували лише частину чеків пробивати, чи його не було взагалі, це не має значення. Ці норми будуть діяти на вас безумовно і жодних заяв чи якихось повідомлень подавати не потрібно. Коротко також нагадаю, що не варто забувати і про інші штрафи, які на вас можуть накласти у зв'язку із роботою з касовим апаратом. Якщо ви торгуєте через касовий апарат, у який внесені певні програмні зміни, щоб він не фіскалізував, наприклад, всі продажі, передбачено додатковий штраф у розмірі 5100 гривень. У разі, якщо ви невчасно закрили зміну чи не подали ЗЕД-звіт, штраф 510 гривень. У разі продажі ризикової групи товарів та відсутності обліку на такі товари, передбачений штраф у розмірі 100% від вартості продажі. Якщо ви вбиваєте фіскальний чек готівкою на суму понад 50 тисяч гривень, передбачено штраф від 1700 гривень. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам переходити одразу на моє наступне відео на екрані, де я розповів, а чому саме вводиться масова фіскалізація. Впевнений, вам це відео буде корисним. Побачимось в наступному ролику.